Американський президент на Кубі вперше за 88 років. Візит Барака Обами розпочався напередодні ввечері і триватиме до завтра. Він уже зустрівся з кубинським лідером Раулем Кастро. Більше про новий етап в американсько-кубинських відносинах розкаже Анастасія Лебега. Щоб дістатися до острова Свободи 1928-го, президентові США Калвіну Куліджу довелося мандрувати морем 3 дні. З попереднього візиту американського президента пройшло майже 90 років. Тепер подорож з Вашингтона до Гавани займає всього 3 години літаком. Напередодні ввечері борт номер 1 приземлився на кубинській землі вперше. Барак Обама назвав свій візит історичною подією. Це історична можливість взаємодії з кубинським народом. Нові угоди дадуть змогу побудувати нові зв'язки між двома народами. На мій погляд, наше майбутнє буде яскравішим, ніж минуле. У перший день свого візиту Обама гуляв з дружиною та доньками історичним центром Гавани. На заваді не став навіть рясний дощ. У супроводі головного історика столиці американський президент з родиною прогулявся площею Пласа де Армас та відвідав місцевий музей. Попри непогоду, президента Обаму на вулицях міста жваво вітали містяни та туристи. Відлига в американсько-кубинських відносинах розпочалася в грудні 2014-го. Тоді лідери країн офіційно оголосили про початок нормалізації взаємин, які обірвалися на початку 60-го. Тоді Вашингтон наклав на Гавану торговельне ембарго. Це стало відповіддю на кубинську революцію, яка встановила в країні комуністичний лад. США знову відкрили своє посольство в Гавані торік у серпні, після того, як Куба поновила роботу свого у Вашингтоні. Щодо американсько-кубинських відносин, ми можемо сказати: так, ми зробили це. Делегація Барака Обами пробуде на Острові Свободи до завтра. Крім зустрічі з Раулем Кастро, в планах президента Обами зустрітися з політичними дисидентами. Анастасія Лебега, новини на Першому. Візит Барака Обами до Куби називають новою сторінкою в американсько-кубинській дипломатії. Країни розірвали всі контакти понад 50 років тому. На цю поїздку з однаковим нетерпінням чекали і кубинці, і американці. Нині ми можемо наживо спостерігати за історичним візитом. А ще до нашого ефіру приєднується оглядач Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Що про відвідини Куби американським президентом кажуть в США і як на цей візит реагують на Острові Свободи? Ну, як ви щойно згадали у своєму репортажі, насамперед згадують дату, те, що минуло 90 років з часу, коли попередній американський президент відвідував острів Кубу. Також повідомляють про те, що на самому острові у Гавані перед прибуттям американського президента розігнали демонстрацію дисидентів на Кубі, так званих «жінок у білому». Це дуже серйозна проблема для президента Обами, якому критики закидають, що його візит, як сказав один з найгучніших критиків, претендент на президентську номінацію Тед Круз, легітимізує режим Кастро. Тобто Куба залишається островом, де править режим, який стримує і утискає свободу слова і далі утримує політичних в'язнів. Для українців вже символом того, що є зараз Куба, напевне, є те, що ознака така. Куба була однією з лише 10 країн, які 2 роки тому на Генеральній асамблеї ООН голосували проти резолюції, що засуджувала російську агресію в Україні. Вони голосували проти резолюції, яка закликала шанувати територіальну цілісність України. Отже, Куба залишається у минулому і залишається у фарватері політики Москви досі. Київ. Чи можна вже казати про якісь перші результати зустрічі? Одним з найпомітніших результатів зустрічі американські журналісти, які подорожують з президентом на Кубу, називають те, що у Гавані на тих вулицях, де ходив президент, заасфальтували ями, а також пофарбували деякі будинки, щоб вони краще виглядали. Тобто залишаються серйозні проблеми, про які Обама очевидно розуміє. Він в одному зі своїх останніх інтерв'ю казав, що навіть кубинські керівники розуміють, що у них є проблеми. Вони кажуть, що змін на острові не уникнути. І очевидно, що президент сподівається, що він буде каталізатором цих змін на Кубі і що саме це стане його спадщиною, історичною спадщиною його перебування на посаді 8 років. Київ. Дякую. Це був Богдан Цюпин. Він розповів про перший за майже 90 років візит американського президента до Куби.